Добрий вечір. Нарешті я виконав всі потрібні, не знаю, ритуали перед стрімом. Все підготував і можна продовжити грати. Вчора я займався тим, що пробував виконати квест, і виконав справді квест трибунал, не трибунал, храму. Храму. І зараз мені треба куди? Вальдрун, скоріш за все. Здається, Вальдрун. Відправитись в Вальдрун, щоб здати цей квест. Але, як можна зрозуміти з назви трансляції, у мене сьогодні трошки інші плани. Я нарешті збираюся отримати амулет Некроманта. Для цього мені треба все-таки завершити квест Трибоніуса, глави Гільдії Варденфала, по розгадуванню загадки зникнення гномів. І я нарешті підготувався до цього квеста. Подивився, які книжки треба знайти. І о чудо. Egg of Time. Це одна книжка. Це ні. Hanging Gardens. Це друга книжка. І третьої книжки в мене немає. Але... Так, ой. Але Едвіна відправила мене в Нісіс, в руїни Бет-Хемес. Третя книжка знаходиться там. Того ми зараз виконуємо завдання Едвіни. Відправляємося в Нісіс. Знаходимо потрібну третю книжечку. Розбираємося з завданням. І продовжуємо гільдію магів. Продовжуємо і закінчуємо Трибоніуса. Повикидаю в смотах, які тут лежить. Що в мене по левелу, до речі, 4 пункти. Та ні, там я думаю, що в Нісісі мене левел не апнеться, то можна спокійно йти. А бутилочки мани. Серйозно, 7 бутилочок. Бутилочки мани треба купувати. На 7 бутилках я далеко не уїду. Hypothetical Treachery. Що за книжка? Якось вона вилізла вже дуже негарно. Остання ця. Of time. Окей, книжки повикладав. Скільки в мене цього добра, просто жесть. Це якось треба продавати. Викладаю отакі от речі всі.
17 бутилок Else. Це залишаємо. Саджамо, викладаємо. Тут бутилочка, це Cure Blood Disease. Це нельзя продавати, нельзя викладувати, щоб віддати храмовнику, який давав квест попередній. Треба все-таки закупитися бутилка мани. І з мани щось робити. Я зараз просто 18 левел лапну. На покупках. Правда? An honor, to be sure. Да. Так, поки що 20 бутилочок купив. Не хочу просто левел прямо зараз сапати. Трошки пізніше це буде. Так, зайду до кузнеця, йому щось віддам. І поїхали по Гнісіс, да. Why walk when you can ride? 10 вечора. Зранку почекаю. Рест. Що нам сказала Едвіна, да? Едвіна. The miners in Gnesis broken the unplundered Dwemer ruin of Betemes. She wants me to go to the lower levels of this mine and bring back any plans or blueprints I might have find. Так, Едвіна знає, що шахтери вічної шахти Гнісіса пробилися на не знайдено до цього моменту двемерською руїну Бетемас, і вона просить нас відправитись туди і добути все, що погано лежить. Якщо я правильно пам'ятаю, оце тут, чи це там? Там, можливо, там. От там воно. Що у нас тут? Cave Dwelling. Це просто-напросто квартирка. Така в грязюці. Це навіть не схоже на камінь.
Це скоріше грязь. Стіни з грязюки. Тут у нас стоїть якийсь обчина. May you find all that you seek, І traveler. дуже на скелета справді похожий. Морець просто із. Як цей серіал називався? Книжка серіал. Там де білі ходаки були. 3 blessings, Sarah. Точно мені напоминає щось з того. Окей, I'm an officer of the Imperial Legion. Move along. Центруй горло по балі. Що ти можеш нам розказати про... По поводу Join the Imperial Legion? We could use a few records here in the Death Shot Legion garrison. See General Darius. Darius is our Imperial Legion commander here in the Death Shot Legion garrison. You can find him downstairs at the Madek Trade House. Там он десь, де там? Тут? Чи тут? Ну, в якихось цих будівель знаходиться генерал Даріус, який допоможе нам Under sun and приєднатися sky, до Outlander, Легіона we greet і you будувати warmly. квести Легіона. Ну то ладно. Пам-пам-пам. Кстати, форт Даріуса і Даріус. The Emperor built a fort near Genesis village with the help of House Redoran. They named this fort after the garrison commander General Darius. Да, кстати, форт Даріуса названий в честь генерала Даріуса. Крутий чел. Summon rules, Marvin, Little Secret Join. Так, він нічого мені не каже по поводу шахти, да? Да, нічого він не говорить по поводу шахти. Ну, шахта закрита. Якщо я попробую сюди вломитися, то мені настучать. Я застряв в діжці, не в діжці, а May you find all that you seek, traveler. в тій штуці. Якийсь дивний звук. Показуй фокус, офіцер. Ось я. А ось мене майже нема. Так, ну він мене зараз бачить, чую. Але не реагує, баунті не начислено. Так, ми попали в шахту. Тут трохи темно. Книжечка. То скільки добув яєць. Зебдурсіпал добув 4, Шанут 9, Маузер 5, Куміт 6. Процетай, непонятно. Маузер ти, кстати, 5 добув. Ніхто нічого не говорить. Ладно. Окей, пішли далі. Шукати прохід на нижні яруси. Ну, заглянути в водичку, подивитися, чи нема тут чогось цікавого. Тут нема нічого цікавого. Це в нас ловер. Нам, скоріше за все, сюди. Нижні рівні.
нічого немає. Там 2 криси. На вас даже криси не агряться, ви так воняєте. Де? Ну, мені ніхто нічого не говорить по поводу того, що я знаходжуся в шахті, вхід в яку закритий. Ну, не говорять і не говорять, ну окей. Матки тут немає. Матки Квама. Значить вона на нижньому рівні. Чи на нижній рівень? Підозрюю, що якщо я з ним поговорю, то... Да. You're not supposed to be here. I'm gonna count to 10, and if you're still here when I'm done, you're gonna be in big trouble. Де, от це вже кажеш, да. Я дорахую до 10, якщо ти ще будеш тут, малий шмаркач, архімагістр Талівані і взагалі крутий чел з репутацією 44 пункта, то мені буде непереливки. Того... Привіт, Найт. Того тікаємо так, а тут у нас зразу 2 фуражира Квами. You fight like a child. You grow weak. Ну він там загорився, але не напав. Опа. Блін, а з тим призраком можна ж, по-моєму, поговорити, да? Так, я тебе не буду чіпати. Ти мене не чіпаєш, я тебе не чіпаю, все. А це, кстати... Це якраз є той чувак, да? Ну, призрак. Не пам'ятаю точно, який квест. Хто видає квест, не буду трогати. Чітко за розкладом, да, стараюся дотримуватись розкладу запуску стрімов. Ай, ти застряг. Тут місток зломаний. Опа, але ми вміє стрибати. Просто як кузнечик з рибком, да? А, стоп. Куди я прийшов? Ага, я мені, мабуть, все-таки вниз. Ну, попробуємо вниз. Рибко. От ти собі плавала тут, а. Могла б і далі плавати. Тихо, мирно. Повітря. Повітря закінчується. Все, повернулося до життя. Фаєрбайт. Фаєрбайт. Тут у нас нічого цікавого немає, ні? Опа, щось цікаве є. Звичайно, того, щоб добратися, треба... Ну ладно, не так вже складно було. The ransom of the wreck. Це вхід. Вгнісіс. Ага, це в нас... Підозрюю, що сюди можна було зайти... Блін, дурацькі артефакти. Відеоартефакти.
Підозрююся, сюди можна було зайти, не зламуючи головний вхід. Зараз я допливу. Випливу з води, вийду з води і тоді вже. Ага. Тут не пройти. Тут засипано. Полетіли тоді вгору. І що мені робити з цим? Як воно ще мало працювати? О, все. Пофіксились. Що у нас тут? Lower Ignite. Тут Gnesis. Тут Lower Ignite. Тваринка, чого ти до мене біжиш так агресивно? Ого, це там двіжуха дискотека просто. Це куди? Gnesis Bad Chemes. Оце те, куди мені треба було добратися. Мишка тікає, тому що вона мене не бачить. Все, ми добралися в руїни, до входу в руїни. Тут у нас відразу валяється двемерів Plan і Divine Metaphysics. Ух ти. А це раз я книжку заберу, а не так як було з якоюсь іншою книжечкою, я просто її взяв, почитав і залишив на місці. Таке враження, що тут десь ще щось мало валятися. Якась підозра. Але здається, тут нічого немає. Так, ті, хто сюди прорвався, вони побивали двемерських центуріонів. Ну, якби крепость, як мінімум, тут не дуже велика, ніхто не розкопав, а тепер розкопати, до речі. Виходів ніяких немає, так що так. Просто не знаю, неуки чи хто зайшли сюди, побивали центуріонів, подивилися, що тут і так, закрили, а тут така книжка лежить і якісь папери, пергаменти, можливо, з древньої епохи. А, всі пофіг. Ладно. Пофіг то пофіг. Вертаємось. Де в мене помітка? У мене помітка, скоріш за все, стоїть в гільдії магів Балмори. Зараз я це перевірю. Це явно не гільдія магів Балмори. Ну ладно, я хоч недалеко влетів від Нісіса. А вертаємось в Нісіс. Це було забавно. Так, я відправляюся зараз до Едвіни. У мене є 3 книжечки, які потрібні для розгадки загадки гномів.
Здаю, до речі, квест на цьому жадному співчутливому монаху. Have you shown compassion to Bulfim grass sugars? You cured Bulfim grass sugars and have proven your compassion. You might be interested in this book, which has an important lesson on the rewards of compassion. Were you able to preserve the potion? Yes, I have the right here. Так, він мені дав The Four Suitors of Beneath. І я йому повертаю зілля зціління, зілля зцілення від хвороби, яке він мені дав. You have performed beyond my expectations, Grelly. You're indeed resourceful as well as compassionate. Are you ready for further duties? Ну, да, я завдання візьму наступне. Але поки що не буду робити. A man in Suran named Alviel Vidron is a false incarnate. Так, якийсь чувак в Сурані являється фальшивим воплощенням. Alviel Vidron in Suran claims to be the Nerevarian and makes prophecies of doom. Clearly, he is a heretic. Convince him that he is mistaken, or if all else falls, prove it by killing him. If he is a true Nerevarian, he is protected by prophecy and cannot die. Це, кстати, неправда. Як професія не захищає Нереваріна, Нереваріна може замочити любий скальний наїздик, якщо дуже сильно постарається. Але в Нереваріна є Всеволод. Ну так, він правильно Суран. Або умовити того чувака, що він не є справжнім Нереваріном, або вбити, якщо той не піде на умови. Окей. I am blessed to be at your service, Outlander. Не буде несправжнє втілення Нереваріна, тобто якщо в той паралельній вселенні, коли цей блот спрацює, то це не справжній Нереварін, так? Вже ж були такі, але їх вбивали. Should you need? Ну так, по факту, мене може вбити. Ну, я якби буду справжнім втіленням Нереваріна, але мене може вбити будь-яка тваринка, будь-хто. І в мене немає захисту ніякого. Тобто, от я зараз загрю Едвіну, і вона може мене вбити. Ну, тобто, захисту від те, що були люди, які вважалися втіленням Нереваріна, але не дійшли до кінця. Ну, тобто, Едвіна може мене вбити I просто-напросто. must say, I find you most Вона може. interesting right now. Ну, і Please go всі ahead. останні, коли загаряться. Тобто, я теж, виходить, не справжній буду. Так, я подивлюся схему, яку я знайшов. Схему теж подивитися не можна. Ужас. Як, я знайшов blueprints. I believe there are more... Блін. Have you found any more Dwemer plans or blueprints? Yes, here there are. Все нормально. Те, що тебе все може вбити, ігрова модність. Ну, я так не вважаю. Це твоя думка, ну я так не вважаю. Тобто, по лору Нереварін повернувся і вирішив всі питаннячка. Ну, типу, да, ну, якби. Ну, типа, да. Окей, по канону, да. Ну. Теоретично він міг померти. Ну, можливо, десь, ну, можливо, в професії написано, що, типу, Нереварін вернеться, ла-ла-ла, всі діла, і він буде невразливий, і від нього будуть відскакувати стріли, ну, мені здається, що такого немає.
Okay, this is truly remarkable, really. These plans are very similar. Perhaps with both of them in my possessions, I can discover their secrets. It's a shame Archmage Tribonius doesn't share your dedication to scholarship. Ну, те, що ти пишеш, воно якби не доказує той факт, що ну, як мені сказав цей промовник, тут записано чи ні? Has proclaimed himself to be the incarnate, I must either persuade him to give up the notion that he is, or kill him. Ну, він вроді сказав, що доказати цьому Елвілу, що він не є справжнім втіленням, тим фактом, що його вб'ють. Типу, я так прочитав це от. Ні, я можу померти, і я не завантажуся просто. Ну, тобто він каже, що цей от чувак, він якби він був справжнім, то його неможливо було вбити. От я це прочитав таким образом. Тобто, якби він був справжнім інкарнейт, то його неможливо вбити. Ну так я йому й не вірю. Я йому кажу, що якби це не. Ну, профісі не захищає Нереваріна. Профісі є профісі. От немає щита від того, що це профісі, немає щита, так само, як у цього. У Гаррі Поттера, профісі було, але воно його не захищало він міг померти. Ну, от я про це. Оце твоя остання фраза, де ще люди в горі думають, що Нереварін не буває міф. Я приблизно те саме, так що підводить ці привиди в печері. Да, до речі. Окей, я зберігся і якщо я тебе попрошу duties, що ти мені скажеш? I don't have any more duties for, perhaps you should speak with the guild stewards in Balmora or Sadritmora. Окей. Що ти хочеш, що ти мені скажеш по поводу antecedents of Dwemer Law? Це не та книжка, що нам треба. Хроніки, детект. Cannot make sense. Ага. Divine Metaphysics. Ну да. Да, по поводу промовников, да. I cannot make sense of this. Even when I try using these hanging gardens you found as a translation key, the words simply do not make any sense. I'm certain the author did not know any magic himself. Yes. Хотів чихнути ж. Yes, these are probably just the ramblings of some dwarven lunatic. Так, по поводу висячих садів, вона каже, що взагалі не розуміє, що там написано. Похоже на якийсь бред, якийсь двемерський лунатик, це, скоріше за все, написав. По поводу двемерських Двемер анімункулі. Let me see it at once. Ну, на тобі книжка. Yes, this is what I've been looking for. I suppose you wouldn't be willing to part with it. Let me just make a few notes. Then there. I now have most of what I need to make
my own centurions. You've made me. That is us famous. What? Wait until I tell Okato. Так. Вона в мене виманила двемерський анімункул книжку, я їй дав, і вона прям пісається від радості, тому що тепер вона може створювати двемерські анімункули і каже, що ми тепер будемо знамениті, і вона прям самому Акато скаже, главі гільдії магів. Yes, you've shown me the book already. It was quite fine. I'm sure I'll have a working centurion any day now. Так, а вона книжку мені повернула, да? Так, окей, вона книжку мені почитала її і повернула. Це добре. Сестра Двемер Лоу. Це вона... I think someone calls ask for... I know I purchased my own copy from Codus Colonus here in town. I think someone can ask for a copy. Some local servant of House Restaurant. Не пам'ятаю по поводу цієї книжки. But Hermes, someday you're working in Dwemer archaeology may suppress even myself or a spot. Ага. По поводу, коли я поговорив з нею по поводу Бетхемеза, вона мені дала наводку на Гаспата Антаболіса. Це член гільдії бойців Балмори. Number 2, Egg of Time. This book is puzzling to me. I might want to ask Хаспат Антаболіс in Balmora. Да, вона ще раз каже по поводу Хаспата. Пропоную звернутися до Hanging Gardens. Now this is an interesting book, really. It appears to be written in both... Ага, це про це вона ще раніше говорила. Всі про це говорять, що книжка написана на двох мовах, з допомогою неї можна перекладати інші. Triponius. The Guildmaster. Well, he's certainly a powerful battle mage. But what has he accomplished? I wish the guild were led by someone who showed more respect for scholarship, especially with all the interesting things to study here in Wardenfell. По поводу Трибоніс вона, якби каже, що він крутий бойовий маг, але вона би предпочитала, щоб хтось більш з науковим підходом керував гільдією, особливо в Варденфелі, де можна покопатися. Вартайм з Балмором. Треба помітку поставити. Welcome, friend. The day is yours. What shall we talk about? Не бачу. Бачу. Тут тільки один заклад на букву М, до речі. Warmly greeted, friend. Піца. Welcome. Тримай бутилочку. Прям вже що ми тут робимо, просто приходимо по одній бутилочці і I продаємо. must say, I find you most interesting right now. Please go ahead. Відправляємося до How delightful. Хаспата. You Що він нам розкаже по поводу книжечок? Опа, Greetings to ти you. прям сюди A пішов, да? pleasure to meet you. Да, дуже радий. I'm Haspat Antabolis, Drill Master. Drill. Що таке drill? Я щось не можу зрозуміти. Ну то ладно. If for training to the public and at a considerable discount, member of the Fighters Guild. Disappearance of the Dwarfs. Що ти можеш сказати по поводу зникнення гномів? The disappearance of the dwarves predates imperial written records. Dunmer oral
accounts record that the Dwemer were utterly destroyed by the gods for profound practices and impiety. The Dwarven ruins are scattered across Tamriel, and weapons, armor, housewares, coins, and other items of Dwemer design are often found. З горлом трошки поболі. But the circumstances surrounding the disappearance of the Dwarven ruins remains one on the Tamriel's greatest mysteries. Він каже, що руїни двемірської цивілізації розкидані по всьому Тамріелі, але це супер велика загадка, про яку ніхто нічого не знає. Ну то ладно. Divine Metaphysics. With the Hanging Gardens book as a key, I can make out some of what Divine Metaphysics is saying. It seems to suggest that new gods may be created through some kind of sorcery. I didn't know much of magic. Perhaps you should speak with someone who is both a wizard and a scholar. По поводу висячих садів. Використовуючи висячі сади як ключ, він може сказати, що в божественній метафізиці описується спосіб створення нових богів за допомогою магії, але він не дуже в цьому шарить. Ну да, все-таки боєць, який сидить там в подвалі гіті бойцов. Того мені пропонується побалакати з кимось, хто шарить в магії і в науці. Egg of Time. This Egg of Time is certainly very suggestive. I fear I am not quite able to piece together what is going on. You might want to take these books to another Dwemer scholar, perhaps one of the older Taliban. По поводу яйця часу, він теж не впевнений, він також пропонує мені відправитись з якимось науковцем вивчає двемерів, можливо, з якимось із древніх талібанів. Hanging Gardens, did you tell Senilas Cadiusus of this? This may be the translation key that they have been searching for. If you find any other Dwemer book, perhaps I could try. Did you tell Senilas Cadiusus? Хто такий Senilas Cadiusus? Я щось пам'ятаю, щось таке ім'я, але не пам'ятаю хто, де, коли. Ладно, він пропонує відправитись до Талівані. І ми знаємо такого Талівані. Ну так. Вся серія тест приблизно така. Ну, звісно, якби просипаєшся в тюрягі чи щось типу такого, то та імператор, це як трошки вибиває з колії, ну приблизно так. Той чувак по гілі має квест в Чулєвці. Ага, поняв. В принципі, до нього повертатися нема сенсу. Йдемо до Баладаса. Він якби вивчає двемеров, він древній Талівані. Альдрон. Типу, можна до нього піти, і він теж розкаже з одного кола, так би мовити. Теж може розказати, да? Члефт, він знаходиться, по-моєму, тут десь, да?
Ну, до Баладоса на в будь-якому случаї швидше. Ну да, ні, сюди не піду. Це прям далеко. We make a Здається, special не trip розкаже just нічого, for просто you. як до... Same low окей. price. Ну, і ладненько. How are you? Вау. Блін. Це подарок Баладоса, да? Да. Але все одно я тепешнуся звідси, так що катайся собі тут. Привіт, діду, як справи? Baladas the funny, and this Australian is my home. What have you come here? Ти ж знаєш по поводу зникнення гномів? I was... Не бачити. Каблучка учня, не наводить чіткий седанін. Так, тобто про це розказати вірно, так? О, ну я просто і знав, де вона знаходиться, то я просто забрав з цієї гробниці. А що на неї хтось водить, так, це було б логічно. В цій грі, так, там кожен може щось сказати таке, що на щось наведеться. Прикольно. It was unfashionable among the Dwemer to view their spirits and synthetic constructs there. 3. Construct 3. As synthetic constructs 3, 4, or 40 creational gradients below the divine. During the Dawn era, they researched the death of the Earth's bones, which we call now the laws of nature, dissecting the process of the sacred willing itself into the profane. I believe their mechanists and tonal architects discovered systematic regression techniques to perform the reverse, that is, to create the sacred from the deaths of the profane. As the Dwemer left no corpses or traces of conflict behind, I believe that generations of ritualistic anti-creations resulted in their immediate but foreseen removal from the Mondas. They retreated behind math, behind color, behind the active principle self. The Dwemer vanished during a conflict with Nerevar, and the tribunal is merely coincidence. Так, перший абзац це якийсь науковий бред, який я нічого не розумію. А в другому абзаці він каже, що виходить, наскільки я пам'ятаю, що він думає, що двемери перемістилися в інший вимір, того не залишили ніяких про себе не згадок, а доказів свого існування, скажімо так, не тіла, не запаху, нічого подібного. Те, що це відбулося під час конфлікту з Нереваром, це просто співпадіння, на його думку. Divine Metaphysics. Yes, I can now translate these books. This first one is Bthund Mjanch
refutation of a popular theory from Nerevar's time. A few sons of Dwemer believed that using the power Lorkhan's heart was an unjustifiable risk. The Eke of Time contains Bethan's arguments against this idea, many of which are quite compelling. The next book, Divine Metaphysics, is an explanation of how the Dwemer tried to make a new god, Anomidium, using Kagnerak's tools and the secret tones on Lorkhan's heart. Так, по поводу книжечок він каже, що в книжці Eke of Time є аргументи Бетхунца по поводу того, що можна використовувати серце Лархана для використання для створення нового бога. Хоча, якби багато. Де? Багато двемерів вважали це опасним. І в Divine Metaphysics розказують, як саме використовувати інструменти Кагнерака для цього. Of time, this is a refutable popular theory from Nerevar's time, a few tons. Ага. Неревар. О, до Неревара тут щось розказує. Hanging Gardens. Блін. Буду сьогодні буде короткий стрім, щось в мене ще більш короткий, ніж завжди. Щось в мене з горем робиться не те. Да, ну, в общем, він розказав про Disappearance of the Dwarfs. Можна, в принципі, до Трибонюса йти, здавати їм квест. А можна, во-первых, треба уникнути сфери, яка там тусується при вході. Можна ще сходити до ще одного старейшина. Талівані. І попитати ще в нього щось. По ідеї, не дуже багато квестів в Гільді Магі осталося, то можливо я сьогодні і зможу її завершити, але не факт. Як мінімум з Трибоніусом розберуся в тому сенсі, що його квест виконаю, а не розберуся. Так, Двайтвір. Топаємо в ту сторону. Оп, там не видно. Каджит, Кірінов, каджит. Не хочу битися з там з всякими мелочовками, яка тут лазає. То швиденько перебіжимо це невеличку воду.
Under sun and sky, Outlander, we greet you warmly. Я радий. Я, до речі, твій архімагістр. Да. Не маєш нічого проти? You again? Surprise and a pleasure. Didn't we have a satisfactory chat? Something else you want to know about the divine disease? Eager to plunder the dungeon? Question about my daughters? Я твої dungeon вже порвався, що? Egg of Time. This is an interesting work. Your grandparent might be able to tell you more. Ага, він зразу просто відправляє мене до дворф, а до дворфа. Який в підвальчику. Відправимося до нього. Чи-то мені це теж треба було відкрити. Хто там стоїть за дверима? Чудо, що ти робиш? Who are you? Did my father send you? Should we travel together and get out of this place? Ні. I can spare a few moments if you care to talk. Вона мені напоминає, як це Гароту, чи як це зелена дівчина звали в Месника Галактики. Дивно. Ти вільна. Дай прийду. How are you? I'm fine, thanks. Так, як мені вниз спуститись? Я що то... А, вот. Шпсаріум. Ще раз. Включить. It wants something. What does it ask? Куда нам треба відправлятися? Ой, це помилка. Ну, пойди сюди просто. Да. Вон де вони. Так, пані, я тут барабани приніс. Не знаю, чи тобі потрібні. Victims, Capressarium, Disease. Ну і що мені робити з цими твоїми барабанами? Sphere said that if I would find a gar skin drum and bring it to her, she could play the drum to calm the corpus victims. She said that victim wonder Sphere? Gar skin drum. Ти Sphere. От gar skin drum. Аж 2 штуки. Якось дивно. Don't harm me or you will be very sorry. I warn you. Leave me alone and I will leave you alone. Так. Пампушечка. Що ти знаєш по поводу зникнення дворфів? I cannot say what happened. I was not there to observe. I was... О, так. Це ми чули вже деякий час назад. Divine Metaphysics. This book is just the explanation of some of Kegrenek's theories. I could spend hours explaining them to you, but Kegrenek is dead, and I believe his theories must die with him.
Да, він каже, що це теорії Кагнерака, я слишком тупий, щоб їх поняти. Ну і взагалі Кагнерак мертвий, і його теорії мали б також умерти з ним. Lord Кагнерак, the foremost arcane philosopher... Так, по-моєму, я це теж читав раніше. However, and reviewing his formulate some... Так, прочитаю ще раз. Lord Kagrenak, the foremost arcane philosopher and magecrafter of my era, devised tools to shape mythopoeic forces intended to transcend the limits of dwemer mortality. However, in reviewing his formula, some logicians argued that side effects were unpredictable and errors might be catastrophic. I think Kagrenak might have succeeded in granting our race eternal life with unforeseen consequences, such as wholesale displacement or to an other realm, or he might have erred and utterly destroyed our race. Ну, да, він каже по поводу теорії Кагренака, що вони могли принести двемерам безсмертя, але, судячи з усього, принесли знищення або викинули їх в якусь іншу паралельний світ. Дай тобі. Peak of time. By refreshing my memory with divine metaphysics, I believe I can explain that Dwemer were not unfilled in their thinking. Kagrenak and his tonal architects, among them Bethune Mesange, believed they could improve the Dwemer race. Others argued that the attempt would be too great a risk. The war with Nerevar and the Dunmer may have led Kagrenak to carry out his experiments prematurely. Although this book argues that nothing disastrous could result, the disappearance of my race argues other self. Так, згідно з божественною метафізикою, Кагренак і тотальні архітектори хотіли покращити двемерську расу. Інші казали, що це може звести до великого ризику. Війна з Нереваром якраз в цей час могла змусити Кагренака спробувати втілити в життя його плани. І незважаючи на те, що книжка каже, що ніяких катастрофічних проблем не должно було б з'явитися, зникнення всієї раси показує про інше. Once I was a master crafter in the service of Lord Kagrenak, chief architect of the great Second Empire freeholds, and the greatest enchanter of his time. I could not match the genius of Lord Kagrenak, but what he could envision, I and my colleagues could build. All of that I gone forever. I still retain my cunning, but my hands and eyes fail me, and my memories have long faded. My only consolation in each day to mock the gods who destroyed my race and condemned me to this black existence. Він був майстером, крафтером на службі лорда Кагренака, і все, що він там придумав, Ягрум втілював в життя.
Since the disappearance of dwarves, I have been alone in this world, trapped in this grim prison. I can scarcely move, and my fellow inmates as scarcely good company. The risk of corporate disease deters most visitors, but if you meet with cultivated minds, undaunted by the terrors of the corpusarium, you might mention your recent interview with the last living dwarf. This is how I style myself. I didn't know for a face that I'm the last, but in my travels thousands of years ago, I never encountered another, and since I have been here, I often ask Lord Fear, but he says he has never heard a credible rumor of another dwemer. Dwarf. Чи двемера дворфа називає? Tamriel or in any other realms. Да, він останній живий дворф. А, ні. Ну, він сам себе дворф називає. Двемер, дворф. Ладно. Egg of Time. King in Gardens. Yes, this book is written about St. Mary's and Dwemer. The last living dwarf, my race, theories, disappearance of dwarf. Да. Bleak existence in the disappearance of dwarf. I have been alone in this world. Да. Все він розказав, що міг. Що мені з твоїми барабанами робити, дівчино? Я на них навіть грати не можу. I see found a Gurskin drum. Ну да, нашов. Ну нашов я їх. І що далі? І що ти пропонуєш? Чувак. Бам-бам. Ні? Треба подивитись, що з цим квестом робити, тому що він буде завис. Так, я повернуся до Трибоніуса. Здам його квест, і, мабуть, на цьому все, тому що щось мені дуже... Не дуже з горлом. Ой, Марк. Чуть Марк тут не поставив. Share your thoughts, friend. I enjoy the company. Ну що, чувак, ти не очікував такого? Greetings to you. A pleasure to meet you. Ну да, це ти зараз кажеш, що радість мене бачити. Disappearance of the Dwarfs. Oh, let me see these books, Warlock. Oh, yeah, of course. This Egg of Time is quite obvious. In its descriptions of the things that happened. Yes, of course. It is quite clear to me. I would prefer to you wrote a report that simplified your findings, but I trust that you have indeed solved the mystery. Ну, коротше, він прям в шоці від того, що ми розгадали загадку дворфів. Загадку зникнення дворфів. Quest. Archmage Tribonius was pleased when I showed him the 3 Dwemer books. He said this was sufficient and thanked me for solving the mystery of the disappearance of the dwarf. Насправді на цьому можна завершити всю гру, тому що це прям сама велика загадка в історії. Так, ну. По ідеї, в мене не так вже багато квестів гільдії магів залишилось. Постараюся в понеділок їх завершити. І поговорити з тобою вже більш так. О, яка у нас однакові мантії, тільки в мене передавається, в тебе якась просто нічомна. Да. У мене є покраща мантія. Якось так. На жаль, мене сьогодні не зможу довше продовжувати. Щось горло почало дуже боліти. Тому всім добраніч, до зустрічі в понеділок, надіюся.